Сьогодні ми чуємо багато про політичні розбіжності, про збройні протистояння, теракти та інші лиха, які стаються. Я скажу вам, що постійна мета диявола – тримати нас настільки захопленими цими питаннями, щоб у нас не було часу думати про речі, які дійсно важливі. У військовій сфері це називається диверсійна тактика. Простіше кажучи, це означає, що вас відволікають тоді, коли починають великий наступ. Сьогодні в програмі «Біблія» продовжує говорити. Ми зосередимо нашу увагу на словах, що були сказані Христом. Записані вони в 12-му розділі Євангелії від Матвія. Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на духа не проститься. Якщо існує настільки серйозна провина, що навіть благодать Божа не може покрити її, я вважаю, що ми повинні знати про це. Для того, щоб зрозуміти, що таке непростимий гріх, ми повинні зрозуміти загалом, що таке гріх. В першому посланні апостола Івана в 3-му розділі написано: «Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня». Це доволі просте і зрозуміле визначення. Слово, яке використовується в даному тексті для позначення поняття «гріх», є грецьким словом, оскільки Новий Завіт був написаний грецькою мовою. І це грецьке слово «хамартія». Історично хамартія пов'язане з лучником, луком та стрілою. Уявіть собі таку картину. Ось я лучник, у мене є лук і стріла. Слово «гріх» хамартія означає «не влучити». Необхідно сказати, що існують різні способи промахнутися. Давайте припустимо, що я беру лук і стрілу, і хоча раніше я ніколи не стріляв з лука, я не освічений, я не знаю, як це робити. Я відтягую тетиву цього лука так сильно, як тільки можу, і намагаюся поцілити в ціль. Відпускаю, а стріла летить декілька метрів і падає на землю. Я не потрапив в ціль. Біблія називає це гріхом, але це гріх невігласа. Я не знаю, як це робити. Я намагався, але я не знаю, як правильно користуватися луком. Застосовуючи це до нашого християнського життя, я повинен визнати, що не знаю, як жити відповідно до волі Божої. Я навіть не знаю, чого очікує від мене Бог. Тепер, припустимо, я знаю, як стріляти з лука. Я розумію, куди покласти ліву руку і як натягнути тетиву. Я дійсно хочу влучити у намічену ціль, і я роблю все, що я повинен зробити. Але я недостатньо сильний і не натренований, щоб влучити в ціль. Іноді стріла летить трохи нижче, або трохи лівіше чи правіше. Не завжди влучає у ціль. Промах, непопадання в ціль є гріхом. Гріх немочі або людської слабкості. Ви, напевне, знаєте це з власного досвіду. Ви дійсно пробуєте зробити все правильно, ви віддаєте своє життя Христу і просите Його, щоб Він вів вас і наповнив Його духом. Але у періоди, коли вас дратують, ви можете вимовити нестерпне слово або поводитись бездумно. Ви втрачаєте контроль над собою. Немає сенсу виправдовуватися. Ви знаєте, що це було неправильно. І тому ви схиляєте голову і кажете: «Господи, прости мене за те, що я щойно зробив. Я ненавиджу це». Ми спотикаємось, ми падаємо, ми слабкі. Часом наші людські якості яскраво проявляються в нас. І є третій вид промаху. Це найсерйозніший з усіх. Це коли я знаю, як стріляти з лука, але стріляю мимо цілі.
Я знаю, що Бог хоче, щоб я робив. Я знаю, що влучити в ціль можливо для мене з ласки Божої. Я натягую тятиву, прицілююся і навмисно промахуюсь. Це те, що Біблія називає беззаконням. Я проявляю бунт і впертість. Я знаю, що Бог хоче, щоб я робив. Я знаю, що говорить Слово Боже. Я ознайомлений з волею Божою, яка відкрита для мене на сторінках Святого Писання. Святий Дух говорить до мого серця. Зрозуміло і ясно. Він хоче, щоб я робив. І по милості Бога і Його силі я знаю, що я можу зробити це. Але я свідомо промахуюсь. Біблія називає це гріхом. Ісус ясно дав зрозуміти, що гріх – це більше, ніж просто дія. Гріх є проблемою або хворобою розуму, що проявляється у діях. Ісус сказав, якщо у вас нечисті думки, то ви самі по собі нечисті. Якщо ви думаєте про перелюб, то ви перелюбник. Якщо ви думаєте про злодійство, то ви злодій. Якщо ви думаєте про обман, то ви обманщик. Якщо ви розвиваєте гріх у ваших думках, не дивлячись на те, що він ще не проявився в дії, Ісус говорить, що ви винні у цьому. Гріх починається в розумі. Він спотворює наше мислення. Той, хто бажає грішити і потрапити в пекло, а не служити Господу і потрапити на небо, не має здорового глузду. Той, хто обирає сатану, а не люблячого Спасителя Ісуса Христа, здійснює гріх. Біблія говорить, коли ми грішимо в думках або словом чи ділом, це все є гріхом. І не лише неправильна дія є гріхом, але бездіяльність – це також гріх. Тому не сидіть і не пліткуйте про вашого сусіда, якого спіймали на крадіжці. Якщо ви думали про це, але ніколи не робили, перед Богом ви так само винні, як і він. Можна звинувачувати молодого чоловіка, у якого був роман з дружиною чужою, але Біблія говорить, що якщо ви були невірні в своїх думках, то вам потрібно таке ж саме прощення, таке саме очищення, як і йому. Що говорить Біблія про тих, хто впав і позбавив себе слави Божої, про тих, хто промахнувся? В першому посланні апостола Івана, в першому розділі написано: коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Зверніть увагу на те, що Господь готовий нас простити і очистити від неправди всілякої. Немає нічого такого, що Бог не може пробачити. Якщо ви зізнаєтеся у цьому, нічого. І це хороша новина. В першому посланні до Коринтян, в 6 розділі, апостол Павло звертається до церкви, яка була розташована в безбожному місці. Назва міста Коринт досі асоціюється з аморальністю і розпустою. Павло пише до членів церкви: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують вони». Павло пише, що кожен, хто винен в перелічених гріхах, не буде мати місця в Царстві Божому. Розпусники – це люди, які мають сексуальні відносини поза шлюбом. Ідолопоклонники – це ті, хто ставлять речі вищими за Бога. Перелюбники – це ті, хто розважається з чужим чоловіком чи дружиною. Блудодійники – це сексуальні збочинці. Мужеложники – це гомосексуалісти. Ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують. Гріх осліплює грішника настільки, що він не зауважує, що робить зло. Загравання з гріхом не дає людині можливості бачити його істинну природу. Внаслідок цього, порушуючи закон Божий, людина в той же час надіється на спасіння. Бог ясно говорить, що між гріхом і праведністю не може бути ніякого компромісу. Хто приліпиться до гріха, той пожне покарання.
Після того, як Павло прорахував, хто є грішником, він говорить членам церкви у Коринті наступне. «І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Павло пише, ви були нечистими, ви були слугами диявола, але ви очистились кров'ю Агнця. Я знову кажу вам, покладаючись на авторитет Слова Божого, люблячий Спаситель ніколи нікого не залишить, якщо грішник звертається до нього і сповідає свої гріхи. Біблія говорить, що він може очистити нас від усякої неправди. Найгірша людина може потрапити до Божого раю, якщо вона захоче. Якщо у нас є здоровий глузд, ми всі повинні хотіти цього. Ми читали, що Бог може пробачити усі гріхи. Повії, шахраї, перелюбники, які були омиті кров'ю Ісуса Христа, будуть у царстві. Бог може пробачити всі гріхи. Тоді що таке непростимий гріх? Зверніть увагу на слова, що були проголошені апостолом Павлом. Записані вони в 17 розділі книги «Дії апостолів». Незважаючи ж Бог на часині відомості, ось тепер усім людям наказує, щоби скрізь каялися. Ви пам'ятаєте нашу першу ілюстрацію з лучником, який ніколи не стріляв з лука? І коли спробував, то стріла просто впала на землю. Він не знав, як це робити. Він не мав ані найменшого поняття. Йому властивий був гріх невігластва. Іншими словами, людина ніколи не читала Біблію, ніколи не чула проповідей, не ознайомлена з волею Божою. Але текст говорить – усі ось тепер отримали повеління від Бога, щоби каятись. Чому? Тому що прийшло світло, була проповідувана правда. Люди почули істину. Я хочу сказати дещо дуже важливе, і не хочу, щоб ви пропустили це. Бог ніколи не засуджує людей за те, що вони знаходяться у темряві. Ви скажете, але як бути з тими, хто ніколи нічого не чув про суботу, сьомий день і освячений благословений Богом? Вони були навчені вшановувати перший день тижня і ніколи не чули про повноту істини Слова Божого. Що буде з ними, коли Господь прийде? Чи будуть вони втрачені через порушення четвертої заповіді, яка говорить про вшанування суботи як сьомого дня? Біблія говорить, що Бог ніколи не засуджує того, хто чогось не знає. Але що ж таке засудження? В Євангелії від Івана в 3 розділі написано: «Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більше полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки». Бог ніколи не засудить вас за незнання. Якщо ви щиро шукаєте, Він приведе вас до світла. Господь виведе вас із темряви. Але коли Він веде вас із темряви, як тільки ви побачите світло, то у вас є можливість прийняти рішення, розумне рішення на користь істини. Що зробите ви? Продовжите ходити у світлі і будете спасенними, чи повернетесь у темряву і будете втрачені? Крім гріха невігластва, є гріх слабкості. Ми бачили світло. Ми хочемо жити для Христа і по Його волі. Я думаю, що кожна людина хоче зробити це, правда? Ми стали на шлях християнський і швидко виявляємо, що ми далеко не ангели. Можливо, у мене були якісь погані риси характеру, коли я став християнином. Чи всі вони відразу зникають? Звичайно, що ні. В нашому житті розпочинається важливий процес очищення та освячення. В центрі нашого життя повинен стояти Ісус, і тільки Він може дати нам перемогу над цими гріхами. Друзі, є перемога в Ісусі Христі, і всі, хто слідує Христовим шляхом, знають, що це так. Бог може дати силу пліткарю перестати пліткувати. Бог може дати силу неправдомовцю говорити правду. Ми можемо досягти перемоги лише у Христі.
Бувають випадки, коли ми відвертаємо очі від Христа. Є моменти, коли ми спотикаємось і падаємо. Що потрібно зробити тоді? Зверніться до Ісуса, сповідуйте свій гріх і визнайте, що через Його пролиту кров є прощення і очищення. А потім встаньте і йдіть далі. Апостол Петро боровся з гріхом слабкості. У нього був поганий характер. Здавалося, що він завжди злився. Коли солдати прийшли до Гефсиманського саду, щоб схопити Ісуса, Петро втратив рівновагу. У запалі він взяв меч і відтяв праве вухо рабу первосвященника. Ось якою була реакція Христа на дію Петра. Та Ісус відізвався і сказав: «Лишіть, уже досить!» І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. Ісус здійснив чудо на очах тих, хто був готовий схопити його і заподіяти йому смерть. Але це не подіяло на них. Деякі люди можуть стати настільки затверділими, що навіть чудо, здійснене Христом, не може змінити їх світогляду. Вони настільки довго перебувають у темряві, що більше не можуть бачити світло. Зверніть увагу на те, що Ісус не дорікнув Петрові, назвавши його свідомим грішником. Буквально кілька хвилин перед тим він сказав Петру та іншим двом апостолам: «Пильнуйте і моліться, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Коли ми спотикаємось і падаємо під тягарем гріха, але ненавидимо його, встаємо і йдемо до Ісуса в покаянні, просячи у нього милості, він завжди дає її нам. Наше серце тоді наповнюється словами подяки за те, що Ісус приймає нас такими, як ми є. Але далі йде найсерйозніший з усіх гріхів. Це не просто гріх невідання. Ми не знали, як поступити. Це не гріх слабкості, коли ми спотикаємось і наша людська природа проявляє себе. Це свідомий, умисний злочин, коли ми знаємо, як поступати, але так не чинимо. Коли ви знаєте, що Слово Боже говорить з приводу того чи іншого, а так не поступаєте. Навмисний, свідомий гріх такого роду є беззаконням. Коли ви говорите: «Я буду продовжувати робити те, що я завжди робив, я буду продовжувати ходити в темряві, хоча я бачив світло, я не збираюсь слухати Слово Боже, хоча я знаю, що є кращим», то ви чините навмисний гріх. Біблія називає це гріхом зарозумілості. Ви навмисно робите промах, і цей гріх може довести вас до точки, звідки немає повернення. Коли ви заходите занадто далеко, немає більше сили і благодаті, яка може врятувати вас. Ви засмутили Святого Духа цим умисним гріхом. Це означає, що ви з широко відкритими очима, знаючи, що Бог хоче, щоб ви робили, знаючи, що це можливо через Христа, свідомо відвертаєтесь. Псалмист Давид розумів, наскільки цей шлях може бути небезпечним. У 18-му псалмі він писав: «Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господня чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа – правда. Вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота. І солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережки. А в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто розуміє? Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений». Давид просив прощення за гріхи незнання, які чинив, і за гріхи слабкості, коли він спотикався і падав при цьому. Він ненавидів гріх. За все це він просив прощення.
але більше за все він молився, щоб Бог його зберіг від здійснення найбільшого гріха, коли, знаючи волю Божу, знаючи його силу, він мав спокусу свідомо відвернутись. Давид писав: «Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене». Давид розумів, що через умисні гріхи можна потрапити до тієї точки, звідки немає повернення. Коли Ісус говорив про непростимий гріх, він розмовляв з людьми, які його добре знали. Він розмовляв з людьми, які бачили, як він зцілював хворих. Вони бачили, як він торкався очей сліпих, і ті ставали зрячими. Зцілені щоразу йшли в різні місця і свідчили про Христа. Люди бачили, як Ісус зціляв людей, які були сліпими від народження. Вони бачили, як ці сліпі жебраки сиділи уздовж дороги, що йшла до Єрихону. Ісус торкався їхніх очей, і вони могли бачити. Вони бачили, як він воскресив Лазаря. Вони знали, що він був мертвий протягом 4 днів. А тепер вони побачили Лазаря, який вийшов з могили. Вони знали, що Ісус був Месією. Але оскільки вони не любили його слово, бо не хотіли жити по правді, вони свідомо відвернулись від нього і зробили непростимий гріх. Вони вважали Ісуса просто чудотворцем і думали, що він це здійснює силою сатани. Це, друзі, є образою Святого Духа. Коли ви чуєте істину, знаєте, що Бог хоче, аби ви робили, але говорите, що це неважливо, що це не від Бога. Коли ви свідомо відвертаєтеся, це плювок в обличчя Христа. Це ображає Святого Духа. Коли ви говорите, що не хочете змінюватись, коли ви тримаєтесь темряви, коли приходить світло, а ви кажете: «Я так звик жити, мені це подобається, мій улюблений гріх для мене важливіший, ніж Христос, розп'ятий на хресті». Це ображає Святого Духа. Бог Отець, Бог Святий Дух були свідками страждання Христа. Свідками страждання Христа були і ангели. Не впавши світи не могли цього винести. Його крик: Боже мій, чому ти мене покинув?» луною покотився по цілому Всесвіту. Це за ваш і мій гріх. Ісус пролив свою святу і невинну кров. Ісус пережив жах прокляття замість нас. Він помер другою смертю, смертю без надії. Він зробив все це, щоб врятувати нас від покарання за гріх і від влади гріха. Коли ми свідомо обираємо темряву, а не світло, традиції, обман, а не істину, ми робимо черствим своє серце і грішимо проти Святого Духа. Така навмисна відмова від Христа і від його істини приведе вас туди, звідки немає повернення. Таким чином, ми засмучуємо Святого Духа умисним гріхом. Ми ігноруємо Божою благодаттю. І тоді ніяка сила не може врятувати нас. Сьогодні я звертаюсь до вас: не жартуйте з Божою милістю, не грішіть проти Святого Духа, який постійно працює над вашим особистим спасінням. Як тільки ви побачите істину Божого Слова, як тільки ви відчуєте присутність Святого Духа, як тільки ви дізнаєтесь волю Божу, коріться йому. І давайте зробимо це прямо зараз. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти стукаєш до нашого серця, за те, що Дух Святий постійно нам відкриває Твою святу істину, за те, що Дух Святий провадить нас до Тебе і допомагає нам розкаятися в наших гріхах, залишити їх і слідувати за Тобою. Благослови, Господи, нас, щоб ми могли бути чуйними до впливу Святого Духа. Благослови наших телеглядачів, Господи. Тепер, коли вони відкривають для себе нові горизонти Твоєї святої правди, нехай Дух Твій Святий допоможе їм зрозуміти. Благослови всіх нас і допоможи нам приготуватися до славного дня Твого приходу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі друзі, Ісус прийшов, щоб розірвати кайдани гріховного рабства. Пам'ятайте, коли Син Божий зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Якщо ви насправді маєте бажання пережити новий початок у своєму житті, вашій увазі, пропонуємо серію уроків «Нове життя». Зателефонуйте за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!